Вже крокує по нашому району славний 70-річний ювілей з того дня, коли радянські воїни звільнили наші села. З того радісного дня, коли сонце перемоги осяяло людські серця. 70 років. Та кровоточить Балтська земля. 37 братських та 7 одиночних могил зберігають подвиг 1665 воїнів, які загинули при звільненні нашого краю. І досі оплакують своїх рідних в різних куточках колишнього Радянського Союзу близькі та рідні. Ще й досі 430 воїнів чекають на встановлення їх імен. День 21 березня цього року став знаковим та історичним для усіх балтян та жителів району. В приміщенні районного історико-краєзнавчого музею відбулася зустріч, на якій були присутні представники ветеранських організацій району та міста Балта, а також і Комінтернівського району Одещини, молодь, школярі, міська рада, її очільник Сергій Мазур та члени Одеського військово-історичного центру «Пам'ять і слава» та загону пошуковців «Слава Одеси». Події, що зібрала всіх цих людей разом, передували декілька років пошуків. У Подольському районі Московської області знайдено останки солдат, які загинули у 1941 році в боях за Москву. Серед імен виявлено і ім'я нашого земляка із села Шляхове Івана Пантелеймоновича Хмелевського, 1921 року народження. І ось на даному заході із рук одеських пошуковців була передана капсула із землею, взятою із могили під Москвою. В свою чергу капсула із шляхівською землею буде доставлена до місця захоронення Івана Хмелевського. Так як самі останки шляхівчанина немає змоги доставити сьогодні на батьківщину. Вони у бій вступали не для слави, і не для слави віддали серця. Солдатами війни пішли до бою, героями забрала їх земля. Пройшли роки, змінились покоління та пам'ять, мов не згаснуча свіча, горить букеті, мов вогонь нетлінний за тих, хто став героєм за життя. Стоять могили братські, мов сирітки, на камені букети майорать. У тих могилах не знайти покою, у тих могилах ще бої гримлять. В садах вишневих тонуть білі хати, а в полі, край дороги за селом, могила невідомого солдата. Сумує сивим полином, скорботна мати стане на коліна, сльозою змочить мовчазний полин. Вона з війни не дочкалась сину, то, може, тут лежить той син. Сьогодні на нашій зустрічі присутні ті, хто щоденно ведуть пошук. Ті, хто повертає нам імена воїнів, які були невідомими. Це члени військово-історичного центру «Пам'ять і слава». Саме вони повернули нам імена 539 воїнів, які вважалися невідомими. Сьогодні на нашій зустрічі присутні голова Ради ветеранів війни і праці Комінтернівського району Гавриленко Микола Іванович, члени військово-історичного центру «Пам'ять і слава» Котлевський Михайло Михайлович, Суховій Леонід Наумович, Рибак Ігор Пантелеймонович, Шляхівський сільський голова, наш міський голова Сергій Сергійович, і один із учасників сьогоднішньої нашої зустрічі, Кипаренко Євгеній Євгенович, а також голова Балтської районної ради ветеранів Бойченко Валерій Дмитрович. Я із 2001 року голова районної ради ветеранів Комінтернівського району. Був делегатом 3-го і 4-го з'їзду ветеранів України. На третьому з'їзді був обраний членом організації ветеранів України. Сьогодні я вже четвертий раз вибираюся членом президії обласної ради ветеранів. Ми готуємося до цієї дати, і 31 березня
ми будемо приймати на території Комінтернівського району естафету від Миколаївської області, яка буде передавати в Одеській області. Потім 5 квітня у нас визволення селища Комінтернівське, а район із 4 по 10 визволявся. І відповідно в селах будуть проводитись свої заходи. 10 квітня, в день визволення Одеси, ми будемо передавати естафету пам'яті «Слава визволителям України» Одеській, місту Одеси, біля пам'ятника на площі 10 квітня. Я хотів би від ветеранів, всіх жителів Комінтернівського району поздоровити вас з 70-річчям визволення вашого міста від фашистів і побажати всім довгих років життя, щастя, благополуччя. Нам сегодня выпала большая честь завершить ту работу, которая была организована при поддержке многих людей. Изначально к нам обратились ветераны Подольского района с такой информацией, что на территории района были найдены останки бойцов. Один из этих бойцов после идентификации оказался нашим с вами же земляком. Уроженец селища Шляхове. При поддержке Совета ветеранов войны и труда Коминтерновского района нам удалось связаться непосредственно с ветеранами Подольского района. В перспективе при поддержке районной администрации Коминтерновского района нам удалось съездить и поклониться братской могиле, где захоронен наш земляк. И сегодня мы в этой торжественной обстановке хотим передать капсулу, в которую была набрана земля с места захоронения Хмелевского Ивана Пантелеймоновича. Капсула с землей с мемориала воинской славы Кузовлеву, объекта культурного наследия федерального значения, поле воинской славы 1812 и 1941 годов, высота длинная, на котором в 2011 году захоронены останки Хмелевского Ивана Пантелеймоновича, 21-го року народження, уроженца Одеської області, Піщанського району, деревня Шляхова, погибшого при обороні города Москви в 1941 году в годы Великої Отечественної війни. Останки обнаружені 7 ноября 2010 года в районе деревни Теренки Подольского района Московской области бойцами военно-поискового объединения «Память». Капсула передана на траурном захоронении останков солдат 26 октября 2013 года. С уважением, глава Подольского муниципального района Николай Павлович Москалев. Грамоту и капсулу с землей, Сергей Сергеевич, мы бы хотели передать вам, чтобы вы нашли достойное место нашему с вами земляку, и чтобы память о человеке, который отдал жизнь в общем деле победы, свободы, хранилась в наших сердцах, в сердцах наших поколений. Всецелую поддержку информационную и не только информационную Кифаренко Евгению Евгеньевичу, потому что как только мы связались с ним, мы очень часто созванивались, обдумывали, как это сделать. И сегодня, благодаря вам, Евгений Евгеньевич, спасибо. Сегодня образно будем полагать, что душа нашего земляка возвращается домой. Спасибо вам. Я хотел бы в первую очередь поблагодарить вас за то, что благодаря вам спустя 70 лет идет процесс отдания памяти и
Все делается для того, чтобы люди, которые защищали нашу Родину, чтобы наши деды и прадеды про них знали, про них помнили. Сегодняшний трехлетний ваш труд от жителей города Балтийского района, мы говорим большие слова благодарности. У нас сегодня идут мероприятия, связанные с подготовкой к 70-летию освобождения города Балтийского района. И мы сегодня это обсуждали с депутатским корпусом районного совета. Мы капсулу с землей захороним на достойном месте, для того, чтобы наше уроженец, чтобы житель нашего, наш земляк, про него знали, помнили. И земля приобрела своє місце, де вона повинна бути. Дякую вам большое за роботу. І також від міської ради і міської ради ветеранів хотів би подякувати Кіфоренку Євгенію Євгеновичу за ту роботу, яку він сьогодні організовував, підтримував. І сьогодні ми з вами бачимо ті результати, які є. Я хотів би подякувати всім, хто приймав участь з 2011 року. Ми планували захоронити все ж таки останки солдата і перевезти, щоб він повернувся на батьківщину. У нас це не вийшло, з об'єктивних причин я не буду сьогодні їх озвучувати. Але вийшло інше. Я думаю, що ми повинні пам'ятати історію, історію нашого краю, історію нашої країни і доносити до наших нащадків, щоб пам'ятали також вони. Хочеться побажати вам всім здоров'я за ваш нелегкий труд, я знаю, який він є. Побажати тим, хто приймав участь у цьому. Я думаю, у нас ще все попереду. У нас є в Балтському районі багато міст, які ми з вами будемо розшукувати. То, що ми сьогодні з вами домовлялись. Всім дякую. Шановні пошуковці, ми вдячні вам за вашу працю, за мирний подвиг, ім'я повернення імен невідомих солдат. І доповідаємо, що відкриті вам імена сьогодні викарбовані на меморіальних плитах, ведеться пошук їх рідних. Передаємо вам документи, які засвідчують нашу працю по увіковіченню воїнів-визволителів нашої Балтської землі. Отут зібрані рішення всіх сільських рад, які виконали слідуючий етап. Сьогодні на меморіальних плитах в кожному селі викарбовані ті імена, які вам вдалося відшукати. Михайло Михайлович, поки що передаю вам ваші документи на збереження. Живуть у пам'яті народу його вірні дочки і сини, ті, що не вернулися з походів грізної великої війни, їх життя, їх помисли високі, котрим не судилось розцвісти. Закликають мир, ясний і спокій, як зіницю ока берегти. Члени районної ради ветеранів схиляють низько свої голови перед пам'яттю тих бійців, які не повернулися з полів Великої Вітчизняної війни, перед пам'яттю тих, які повернулись з війни, але вже також їх немає з нами, тому що поранення, хвороби та й вік зробили своє, і вони пішли від нас в інший світ. Але ми з вами їх пам'ятаємо. І та робота, яку проводять ветеранські організації по увічненню пам'яті наших земляків, повинна залишити слід в серці наших юних юнаків і дівчат, які сьогодні присутні на нашому святі, для того, щоб ці їхні серця билися з бажанням продовжити естафету батьків, продовжити естафету любові до батьківщини, продовжити естафету добра, радості, дружби народів. І я думаю, що ми всі з вами звернули увагу на те, що ми в сьогоднішній складний день, який переживає наша Україна, ми сьогодні тут представники двох народів. Тут ми представники українців, і тут ми представники росіян, які на своїй території
віднайшли і допомогли нам, передали нам увічнити цю пам'ять нашого земляка. Тому від імені районної ради ветеранів я висловлюю щире, прищире дякую всім тим, хто в пошукових цих своїх роботах, не жаліючи часу, серця, шукав і шукає, щоб пам'ять збереглась. Ми добре розуміємо, що вона краще зберігається не просто загальними словами, а вона краще зберігається, коли земляки того чи іншого села читають прізвища своїх земляків на меморіальних плитах, знаходять їх. А таких меморіальних плит у нас в районі, вже Петро Остапович називав, немало. У селах, містах, обеліски, могили мільйонів солдат з далеких країв, а чи близьких, ще юних, без вусих хлоп'ят. Лежать в цих могилах герої смертельних, запеклих боїв, що стали на захист святої землі від фашистів-катів. Вони піднімались в атаку, спинить не зуміла їх смерть. Під кулі кидались без страху, щоб ворога вигнати геть. Були вони дітьми держави, що дбала про щастя людей. Навчила їх множити славу в ім'я благородних ідей. Обнявшись землею, солдати заснули у ній вічним сном та встигли живим передати, щоб множили землю добром. Тож маємо навік пам'ятати твердий цей солдатський наказ, загиблих і живих шанувати, гордитися ними щораз. Навік хай залишиться в серці у правнуків, внуків, дітей, їх подвиг, життя естафета й вогню, що приніс Прометей. Ті юнаки і дівчатка, які сьогодні учасники нашого свята, нашого дійства, я вірю і сподіваюсь, а їм хочеться передати цю віру, що якраз вони створять, стануть господарями тієї держави, яка буде славитись на весь світ своїми добрими ділами. Хай щастить вам, юні друзі, добра вам всім, здоров'я нашим ветеранам. І щоб вони ще жили довго, щоб ніхто не зумів перетворити людину в звіра, а суспільство в стаю дикунів. Я дуже вдячний своєму колезі, спасибі, що вони приїхали до нас, що провели таку велику роботу і сприяли тому, щоб увічнити пам'ять нашого земляка. І хай ця пам'ять буде не тільки в свята, не тільки в дні, коли ми збираємося для того, щоб відзначити ту чи іншу дату. Хай ця пам'ять буде кожний день з нами, постійно з нами. І ця пам'ять хай перетворяється на добрі діла наших людей. Здоров'я вам! Спасибі! Сиділа матуся, на стіл похилившись, в зажурі дивилась вікно. Життя промайнуло усе те, що було неначе картинка в кіно. Ось дівчинка боса у ситцевім платі з хлопчиськами ганяє, а ось уже юна, струнка і красива, кохання своє зустрічає. І було все добре, і була б щаслива, якби не почалась війна. Востаннє обнявшись, у очі поглянув, і вона залишилась одна. Здригалась земля і зривались снаряди, а в серці надія живріла. І ось похоронка знищила все. Остання надія згоріла. Так насталась права жаль на війну Петра. Не ридав, не стонав і не плакала. Заплела тугою косу, опустив глаза.
родной земле не приходит что-то весть долго о Петре. И под старою рекой Настя до зари ще раз звернутися до молоді, до учнів наших, до майбутнього нашого. Вдумайтеся, завдяки пошуку сьогодні тільки в нашому місті на меморіальних плитах треба заново викарбувати 115 імен. А сьогодні ми ще і ще раз повертаємо і гортаємо сторінки Великої вітчизняної війни, подвигу людей, які йшли на війну. Сьогодні в селі Шляховому не залишилося нікого з близьких та рідних Івана Пантелеймоновича. Не було його і на меморіальній плиті. Завдяки пошуку сьогодні повернуто ім'я. Повернуто сьогодні тільки в районі понад 500 нових імен. І, вибачте, хлопці і дівчата, понад 300 імен ще треба відновити. Отож, запрошую всіх до пошуку. Ми підтримуємо тісні зв'язки із Подільським районом, а це там знаходиться архів Великої Вітчизняної війни. І якщо у вас якісь будуть питання, які ви не можете самі вирішити, то звертайтеся до голови вашої районної ради ветеранів, а він звернеться до нас, і ми через їхню раду ветеранів вам допоможемо в цьому. Хочу подякувати всіх за пророблену роботу. А робота дійсно провелася велика. На території Шляхівської сільської ради відновлено і викарбовано ще 56 імен. Тільки по Шляхівській сільській раді. То ще ж хочу побажати вам усім щастя, здоров'я, подальшої роботи. Привітати всіх із 70-річчям визволення нашого району. Шляхові ми будемо Іраклу відмічати це свято 23 березня. І передати капсулу із землею братської могили Шляхової по адресу. Я хочу
загострити увагу, що цю землю ми передамо на місце поховання нашого земляка, щоб ця частка рідної землі навічно покоїлась з нашим земляком. Дякую. За батьківщину у боях вмирали. Однаково дорослі і малі, за довгі роки, що не розшукали усіх могил солдатських на землі. Розкидані вони у чистім полі, десь при дорозі, у розмаї траві. Могило тих не обминай ніколи, поховані у них для нас живі. Там сплять навічно воїни-солдати, чиїсь батьки, чиїсь брати й сини. Їм не судилось весен зустрічати тих, що зустрічаєш ти після війни. Там сплять твої ровесники орлята, тепер уже були б із них орли. Схились ж над могилами солдатів, що в боях за тебе полягли. Я щиро сердечно хотів би вітати вас із наступаючим для Балщини святом 70-річчя звільнення території нашого Балтського краю від німецько-фашистських загарбників. Мені дуже хотілося б, щоб над нашою українською землею, да й взагалі над нашою планетою землею ніколи не було війни. Щоб ніколи не здригалися діти, як мені прийшлось в 44-му здригнутися від залпів пушок, які стріляли за селом. Щоб ніколи над вашою головою не було ворожих літаків, не літали ракети. Мені хотілося б, щоб ви, ваші діти та внуки пам'ятали, якою ціною далася нам велика перемога. Далася нашому радянському народу. Далася нашій Україні. І хочеться на завершення запросити всіх вас відвідати виставку, фотовиставка, яка буде відкрита 29 березня в день 70-річчя звільнення Балщини від німецько-фашистських загарбників. Тут, у цьому залі, цю виставку приготували учні, вчителі, працівники культури, сільські громади для того, щоб ви ще і ще раз доторкнулися до пам'яті, без якої людина жити не може. На мій погляд, ми відверто і щиро сказали один одному, чого ми сьогодні зустрілися і як ми віддаємо шану пам'яті нашим землякам. А я хотів би просити вас, щоб ми завершили цю свою пам'ять хвилиною мовчання про загиблих наших земляків. Ми весь час проводимо виховну роботу, патріотичне виховання нашої молоді. І хочемо, щоб вони наслідували. І як на одній з зустрічей мені сказала молодь, що вони будуть вічно пам'ятати про героїв Великої Вітчизняної війни і передавати по наслідству грядущому поколінню. Тому все те, що робиться і ветеранськими організаціями, і керівництвом наших районів, це все для того, щоб було пам'ять була вічна про наших героїв Великої Вітчизняної війни. Будучи студентом, займався туризмом, от як Петро Остапович. Всю жизнь увлекался туризмом со судебской скамьи. Пошел на перевалы Кавказа. А там так снег стаивает и обнажаются останки наших бойцов. Ну как можно ходить, просто делать спортивные разряды
и не хоронить этих бойцов, не устанавливать, кто они, что они. Наш политехнический институт десяток лет ходил, ставил памятники на местах боев. Потом это делали уже вместе с ветеранами, устанавливали фамилии. Вот. Я вам скажу, когда у тебя на руках порыдает родственник, которого они искали много лет и не знали судьбу, а вы его привели на могилу, вот, вот, начинаешь чувствовать, что хоть что-то полезное в этой жизни делаешь. Я уже давно на пенсии, вот, у меня жена на пенсии, мы продолжаем этим заниматься. Тема захороненных воинов, она десятки лет была очень острой. И много фамилий оставалось безымянных по той причине. Значит, эти фамилии были в военных архивах засекречены. Те фамилии, которые, ну, было немножко на памятниках, и учтены охраной памятников, и обелиски были сделаны, все. Это толика только того, что на самом деле было. И вот несколько лет назад, наконец-то, Министерство обороны Российской Федерации в электронном виде на своем сайте «Обобщенный банк данных мемориал» выдало все боевые донесения о погибших в годы Великой Отечественной войны. Это дало нам возможность начать работу по установлению имен воинов, похороненных на территории Одесской области. Значит, 27 районов в области мы делаем справочники, значит, по каждому району. Значит, 20 районов мы уже отработали. Заканчивается работа в виде книжечки, справочник. Называется он «Военный некрополь Одесской области, Балтский район». Вот, зная, что у вас здесь очень сильные краеведы, мы вне плана начали работу по Балтскому району. В прошлом году сделали такую книжку и выдали. И вот что меня до глубины души, так сказать, умиляет, это то, что в других районах болтают на эту тему, но ничего не делают. Здесь молча взяли эти книжки, решением сельсоветов приняли постановление эти памятники привести в порядок, и все это сделали без болтовни, а вот так вот реально, потому что одно дело говорить, другое дело работать. В Одесской области нет другого такого района, в котором вот так вот уже работа сделана. Есть еще, конечно, фамилии, еще удается, работа не закончена, то есть находятся какие-то новые боевые донесения. Вот, мы еще что-то добавляем, потому что есть ряд воинских могил, которые все-таки остались безымянными. Особенно нас волнуют могилы 41-го года. Значит, здесь два подразделения, которыми Балта может гордиться. Это 2-й кавалерийский корпус, который создал в свое время Котовский, и который из одесских казарм ушел на войну, и который здесь Балту в 41-м году освободил на которое время. Значит, тут целый немецкий батальон саперный был кавалеристами вырублен. Около 500 немецких могил здесь осталось в 41-м году. И вторая дивизия, о которой тоже хочется сказать, это 150-я дивизия, которая с одесских казарм ушла на войну, и которая в 41-м году здесь, в начале августа, обороняла эти позиции. Полк этой дивизии, который стоял в Беляевке и который воевал здесь, большая часть полка здесь сложила головы. Знамя победы этого полка потом было на здании Рейхстага. Вот. И здесь, в районе Зеленого Гая, была известна могила неизвестного офицера, ну, солдата. Там сейчас живет фермер, село в таком было. Короче, оживил он это село, нашел он эту могилу, привел ее в порядок, за свои деньги памятник поставил, но фамилию не знает. Мы теперь знаем, это офицер, лейтенант, знаем. Вот. Но рядом, чуть выше, 500 метров, там хутор Крутое был. Там 40 бойцов в братской могиле лежит, 150-й дивизии. Фамилии известны. Родственников сейчас найти через электронную базу мемориал вообще нет проблемы. И еще хочу сказать одну вещь. Появился второй сайт интересный Министерства обороны. Это называется «Подвиг народа». То есть любой человек может туда зайти, посмотреть сведения на награждение своего родственника, земляка, увидеть наградной лист,
сделать себе семейную копию, вот, описание подвига. Я корнями с села Любомирка, как бы земляк, Винницкая область, но с Одесской областью она граничит. Вот, у меня дед дошел до Берлина, расписался на Рейхстаге, вот, и скончался уже в селе в своем родном. Вот. Ну и с детства мне это все рассказывали, объясняли. Бабушка по маминой линии в концлагере была, дедушка был, поэтому, да, это близко, но для меня это очень больно для души, потому что они мне рассказывали со слезами на глазах, я видел их горечь, им тяжело это было об этом говорить. Вот. Бабушкин брат хоронил, комсомольский даже партбилет, хоронил когда в деревянных колодках в Освенциме, когда они были. Вот. Ну и как бы для меня это как долг заниматься этим делом, находить неинфицированные павшие могилы, солдат, братские могилы и так далее, и определять, кто, что, откуда, родственников найти, известить и так далее. Потому что сейчас вот проводится тоже работа, был найден предмет как бы с памятника захоронения подполковника Язева Михаила Алексеевича. И с помощью интернета, с помощью почты, контакта нашли внука в Тольятти. Вот, начали с ним переписываться, и внук был очень удивлен, очень рад, что как бы помнится, что его проводится поисковая работа, память в этом направлении. И получается, что его мама, это четвертая дочка дедушки, будем так говорить, его, ну, по линии. Вот. И они настолько удивлены, что по сей день это все проходит, интересуются люди, поднимают историю, вот, и стараются как бы не забывать эти вещи. Бывали случаи, что даже вот, производя сельхозработы, с помощью техники поднимаются останки, и когда идентифицируются, что это человеческие останки. Естественно, начинается работа. Если это определяется по следам там, пуговиц, звездочек, там, касок и так далее, то понятно, что это такого периода на поле произошло действие и что это может быть. Поэтому, естественно, начинается работа, начинается вскрытие данного места. Если даже найдется смертник, это вообще идеальный вариант, если можно будет его прочесть. Скрыть его, как бы, в этом смертнике лежит как бы из бумаги описание, откуда призывался солдат, местность его, фамилия, имя. Если это возможно идентифицировать, это вообще очень отлично. Потому что ведется книга памяти, есть строка идентифицированных, неидентифицированных бойцов. И, естественно, эта книга постепенно заполняется. Был случай, когда вот во время вахты с Москвы даже приехали представитель, женщина, она представитель подмосковных поисковых отрядов, был найден с песчаной наш земляк по Одесской области. Вот нам передавали полностью акт эксгумации данного солдата, данные его, и, естественно, с просьбой связаться с сельским советом данного поселка и найти родственника, и как бы изъявить, ну, рассказать, что вот так и так был найден их родственник. В часи Великої Вітчизняної війни моїх три діда загинуло в різних країнах Європи. Ми знаємо, що ви підтримуєте дану організацію, інші організації стосовно в цьому напрямку. Як часто до вас звертаються люди, от із яких організацій, і з ким вам уже вдалося познайомитись? Ну, по-перше, це і в Росії, і в Венгрії, і в Україні, і люди, які сьогодні ви бачили, з якими ми вже знайомі не один рік. Тобто ми ведемо цю роботу постійно. Чи готові підтримувати цих людей, які займаються такою роботою надалі? Ну, я не тільки готовий підтримати, а приймати активну участь у тих самих розкопках, у тих самих пошукових діях, які є сьогодні на території нашої України. Тому що я займаюся цим активно вже не перший рік. Для молоді, по-перше, патріотично виховувати їх. Я вам скажу, що після подій, які відбулися в нашій державі Україна, коли на нашу армію не звертали увагу, а сьогодні ми бачили в військкоматах патріотичний дух кожного українця, які приходили, записувалися для того, щоб захищати свою батьківщину, я думаю, що ще більше буде зацікавленість у Збройних військах України, у пошукових отрядах, які є і будуть створені. І в тому числі, як я вже сьогодні говорив, на території Балтського району, я думаю, що в найближчий час ми розпочнемо пошуки спільно із росіянами і нашими однодумцями-українцями, пошуки на території Балтського району. Тому що Балтський район, він не розвіданий, він нікому не відомий, і ніхто практично не займався пошуками на території наших лісів, на території наших полів, де знаходилися
з'явилися партизанські отряди, які були в нас на території району. Це історія, історія нашої України, історія нашого краю. І не займатися повинні ми цим, ми повинні про це постійно думати. Тому що поки буде останній солдат, не приданий землі і буде невідомим, то пошуки будуть йти постійно. Не тільки нашим поколінням, але й іншими поколіннями, які будуть після нас. Багато історичних подій дійшли до нас через віки лише завдяки людській пам'яті. З покоління в покоління передаються розповіді про значущі події. А в наш час наймасштабнішою подією ХХ століття стала Друга світова війна та перемога в ній нашого народу. Тож і слава про своїх героїв повинна жити завдяки нашій пам'яті у віках.